Басейн «Дельфін», що в київському кварталі, для багатьох славутичан став місцем, де вони навчилися плавати. Саме в ньому за останні 5 років практикували методику раннього плавання. Здесь була така категорія посетителей, як родителі плюс дітки. Це перше. Дітки були від року і до 6 років. Друге. Здесь займалися безплатно дітки-інваліди. Такого на Лазурному нету. Очень жаль, маленька чаша. Всегда теплая водичка поддерживалась, качество воды. Ну, что еще сказать, очень жаль, но рисковать здоровьем детей невозможно. Если наши депутаты помогут нам открыться, этот уникальный бассейн, все-таки капитальное строение – не хочеться, щоб його постигла печальна участь. Цього року басейн «Дельфін» зачинили на повну реконструкцію, адже нинішній його стан, м'яко кажучи, незадовільний. К сожалению, тот проект, который был осуществлен в конце 80-х, начале 90-х годов, уже в большей степени не имеет права на жизнь в связи с устаревшими системами, коммуникациями, мало того, что большинство из которых, к сожалению, все-таки вышли из строя. Это коррозия трубопроводов, коррозия вентиляционных систем, винт-коробов и так далее. То есть, по сути, в этом году мы пришли к тому, что эти системы, как основные, так и вспомогательные системы, пришли практически в негодность, также кровля. Было принято решение, такое концептуальное решение, провести таки полную реконструкцию этого бассейна «Дельфин», значит, и сделать из него современный, нормальный, безопасный, красивый, нормальный объект. Потому что, если вы обратили внимание, все-таки там, начиная со строительной части, это кровля, фасады, состояние чаши, плитки и так далее. То есть делать эти латочные ремонты и кусочками менять трубопроводы и системы, наверное, бессмысленно. Проводить какие-то ремонтные работы внутри с текущей кровли тоже бессмысленно. То есть вот на сегодняшний день было принято решение на уровне міського голови, в частності, значить, то виводить його на повну реконструкцію. Наш час, коли в бюджеті міста брак коштів, розпочати дорогий ремонт басейну рівнозначно втратити його назавжди. Топлення буде мінімальне для того, щоб зберегти здання. Тому що буде відвалюватися плітка, тобто скаплюватися влага, потім відвалюється плітка, розрушаються. Ну все, пример живой, вот поликлиника, 21 век, то есть невозможно. Поэтому мы выбили, не выбили, просто будем, пускай в убыток себе, но держать отопление на минимуме. Представники міської ради запевнили, що працюватимуть задля збереження басейну і шукатимуть в короткі строки кошти на його ремонт. Ресурс на наступний рік, він є. Перше, це можливе використання коштів, які спрямовує замовник будівництва, а це 10% від вартості проєкту будівництва, замовник будівництва по спорудженню централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Також з'являється ще один ресурс – це за інформацією Міністерства молоді та спорту, на 2019 рік буде передбачена в державному бюджеті України субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам коштів в обсязі загальною сумою 240 мільйонів саме для ремонту, реконструкції басейнів. І ці кошти будуть, субвенція буде надаватись на умовах конкурсу за умови співфінансування із міського бюджету і наявності відповідно проєкту реконструкції. Тобто ми сьогодні починаємо працювати над розробкою проєктно-кошторисної документації на реконструкції басейну «Дельфін» і будемо змагатись, по-перше, за кошти державної субвенції, а ми сподіваємося, що будемо мати непогані шанси, загальні умови співфінансування 90 на 10. Тобто 90% – це кошти державного бюджету за рахунок субвенції, 10% – це кошти місцевого бюджету як співфінансування.
якщо ж ми не переможемо, то однак ми будемо все одно мати ресурс для того, щоб привести дану споруду в належний інженерно-технічний стан. На жаль, цього року 100% басейн працювати не зможе. Тож Славутицька малеча залишиться без можливості поплавати. Альтернатива – басейн лазурний. Щоправда, температура в ньому завжди була нижчою, а глибина – більшою, ніж в дельфіні. Нам подобається тут плавати. Просто якби ми тут вже з самого початку плаваємо. И тут и теплее вода. Это как родной бассейн, и людей будет меньше, если... Тут лучше, потому что у нас нам больше места, чтобы поплавать. Мы можем разделиться все, и нам тут удобнее как-то. Потому что приятно иметь воспоминания, когда ты начинал, а теперь, когда ты уже такой вправный пловец. Юні славутичани та їх батьки звертаються до міського голови, депутатів та підприємців міста з проханням докласти максимум зусиль і все ж таки провести ремонт у басейні, тим самим відновивши його роботу. А вже зараз діти розмірковують, а що ж чекатиме на них після оновлення дельфіну. Ще роздівалки, шкафчики зробити більше і басейни більше чуть-чуть. Ну, поміняти плітку в другий цвіт, сушилок сильно мало, побольше трохи і все. Можно поставить больше лавочек. Для меня плавание – это мое хобби. Я хочу в будущем свою жизнь связать с плаванием. Для меня тоже плавание – это хобби. И я надеюсь, что я заработаю еще очень много медалей. Для меня, в принципе, все. Я без плавания просто никто. Ну, мне нравится как бы плавать, и я буду плавать. Я очень хочу, чтобы наши дети умели плавать. Для этого нужно хорошо отработать технику. А технику, я думаю, в большой чаше необученным деткам. Вот мы вчера пошли в большую чашу с ребенком, ему 6 лет. Естественно, он плавал там только, скажем так, от мелкого дна до лесенки, потому что дальше глубина, и он боится. То чему так можно научиться? Для этого нужна малая чаша. В прошлом году была малая чаша, мы ходили, детям очень нравится, они ходили с большим удовольствием, и я была спокойна. А вчера я ходила над этой чашей, боялась, хоть бы он не захлебнулся, хоть бы все было хорошо. Я считаю, что если наш бассейн еще годик простоит без каких-либо реконструкций и отопления, то вполне возможно, он превратиться в очередной пустующий объект, которых по городу очень много. И в свою очередь количество детей, спортсменов, которые ходят на занятия плавания, у нас очень велико. И на каждом занятии детям приходится чуть ли не ютиться на этих дорожках, как говорится, плавая друг за другом чуть ли не в пятки. Поэтому, конечно, второй бассейн для города был бы очень важен. Вченими доведено, плавання позитивно впливає на розвиток дитини. Постійні заняття цим видом спорту розвивають дітей фізично і зміцнюють організм в цілому. Сподіваємося, найближчим часом славутицькі плавці повернуться до свого улюбленого басейну. На сьогодні головне завдання – зберегти те, що маємо, і не допустити повного руйнування басейну в зимовий період.